До 7 років за ґратами може провести псевдоволонтер з Волинської області. 35-річний чоловік, член громадсько-волонтерської організації, продавав автівки, які завезли з Європи під потреби військових. Для цього створював фіктивні документи про нібито безоплатну передачу машин іншим волонтерським організаціям. 3 таких автівки хотів продати у Кропивницькому. Наразі псевдоволонтеру оголошено про підозру. Особі повідомлено про підозру за частиною 3 статті 201 зі значком 2, а це незаконне використання з метою отримання прибутку, гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги Кримінального кодексу України.